Дуже поширене запитання «добрий ранок» чи «доброго ранку» величезної різниці немає, але краще говорити «добрий ранок», так? Тому що «доброго ранку», «доброго дня» більше звучить як побажання на подальший день. Говорити українською – це модно. Під таким гаслом у Херсонській обласній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара відновили ранкові заняття з рідної мови. За словами керівниці курсів Лілії Віжічаніної, русизм, калька присутні у вимові кожного херсонця, тож подібні заходи є необхідними. Прийняття закону про мову, воно додало такої мотивації людям, тому що вони розуміють, що зараз, аби бути таким теж гарним фахівцем, повноцінно відчувати себе на робочому місці, треба добре володіти державною мовою. Тому це стало додатковою мотивацією і переважно з нею і приходять на наші заняття. У ході занять відвідувачі, незалежно від віку, зможуть ознайомитися зі змінами у правописі, вчитися правильно наголошувати та писати слова. Однією з тем, які сьогодні розглядалися під час проведення уроку, стала особливості відмінювання імен. Коли ми звертаємося до жінки, та ім'я якої закінчується на «а», Ольга, Руслана, то ми в кличному відмінку має таке звертання закінчення «о». Тетяна, Руслана, Ольга. А якщо в нас, наприклад, є такі повні імена, як Анастасія, Юлія, коли буква «я» стоїть після голосної, що позначає два звуки, то в кличній формі ми маємо букву «я» змінити на букву «є». І матимемо Юліє, Анастасія. Попри негоду на вулиці, до ранкових курсів з української мови долучилося близько 10 осіб. Серед присутніх і херсонка Валентина. Жінка ділиться, вік не перепона для навчання, тим паче, якщо це пов'язано з рідною мовою. В школі ми, звісно, його вчили, ну, так як з часом тут ми розмовляємо в основному на російському мові, то как-то в повседневной жизни не приходится часто так вот общаться, поэтому надо возобновить. Підтримують думку Валентини й інші учасниці україномовного заходу. Їм не вистачає практичних занять з рідної мови, тож такі курси – єдиний вихід, аби правильно розмовляти. Для мене курси, перш за все, це практика. Це там, де ти можеш спілкуватися, і водночас є людина, яка може все-таки скоригувати, якщо десь якісь певні моменти в житті з русизмами. Адже ну, ми всі знаємо, що все-таки на Херсонщині немає чистої української мови, а є, як каже мій знайомий поет Юрій Топунов, ми розмовляємо з херсонським акцентом. Тому у нас все-таки суржик перемагає в звичному спілкуванні. Мені дуже сподобалось, як Лілія Михайлівна веде заняття. Я вирішила залучитися, бо мені це цікаве і потрібно для роботи. Зазначимо, ранкове заняття з української мови – неодноразова акція від працівників бібліотеки, а систематичний курс. За словами пані Лілії, тільки так учасники досягнуть певного результату. Курс, він розрахований на 20 занять, передбачає вивчення граматики української мови, а також, в першу чергу, це створення такого україномовного середовища, аби люди, які до нас приходять, мали таку можливість практикуватися, говорити українською мовою, не боятися цього робити, долати психологію, екологічні бар'єри і збагачувати свій словниковий запас. Кожне таке заняття триває близько години. За цей час встигають зробити чимало – заслухати теорію та розібрати її на прикладах. І, звичайно ж, не обходиться без домашніх завдань. Даємо конспекти, в цих конспектах є всі потрібні правила, також практичні заняття, творчі завдання, які він має виконати вдома. І він таким чином працює на занятті і вдома може довчити те, що ми вчили протягом року. Щодо технічно-матеріальної бази, то підручників з якісною інформацією для вивчення розмовної та навіть ділової української мови у бібліотеці достатньо. Пані Лілія радить використовувати у практиці якомога більше літератури. Дуже допомагають посібники Олександра Авраменка і його «Українська мова за 20 уроків», і маленькі його такі книжечки, в яких різні такі лексичні аспекти розглядаються, які правильно слова використовувати, як перекладати фразеологізми з російської на українську і так далі. Ну, тим більше ми в бібліотеці працюємо, у нас завжди є словники, орфографічний, орфоепічний, тому що в українській мові наголос – це така досить складна проблема. І завжди на нашому занятті є словники, які допомагають нам брати те чи інше слово. Потрапити на заняття з української мови легко, додає Лілія Віжічаніна. Варто лише мати бажання, трохи вільного часу і виконати кілька умов. Самі заняття є безкоштовними. Такі курси проходять у бібліотеці імені Олеся Гончара, то єдина вимога до наших слухачів – це бути читачем бібліотеки. Треба оформити читацький квиток і кожного разу з ним приходити на заняття.
Тож, якщо ви бажаєте покращити знання з української мови, долучайтеся до уроків щовівторка та щосуботи. Поліна Дайнега, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».